Понад пів тисячі домашніх тварин прихистили в одеському зоопарку. Мешканці, що через обстріли тікали з міста, залишили улюбленців на вулицях або зачиняли у квартирах. Тож працівники звіринцю нині беруть чотирилапих і пернатих на перетримку, щоб після перемоги власники могли забрати своїх улюбленців додому. Он очень любит гулять, часто мы его выпускаем, у нас бегает по нашему кабинету, она гуляется и сам самостоятельно заходит в клеточку. Кролик Боря живе у одеському зоопарку вже другий тиждень. Сюди його принесли власники, що виїхали за кордон. Любит общаться с другими животными, подходит к клеткам, вольерам, знакомиться, при этом совсем не проявляет никакой агрессии. Таких покинутих тварин, яких принесли до зоопарку, вже понад півтисячі. Небайдужі їх збирають по вулицях міста або у покинутих квартирах. Черепахи, папуги, хом'яки – всі вони тепер чекатимуть на повернення своїх господарів тут. Це треба було зробити обов'язково, тому що потрібно було помочь этим животным, нужно было спасать их, чтобы их не бросали на произвол судьбы, дать им шанс сохранить жизни. И нужно было помогать людям, которые уезжали. Для перетримки пернатих довелося віддати два окремих кабінети. Ось так нині виглядає робоче місце завідувачки науковим відділом Ольги Павлової. Здесь у нас вот и крупные птицы есть, и крупных оставляют, и мелких оставляют. Очень много было волнушек, много было неразлучников. Часть птиц находится в общем вольере, в зимнем вольере. Ну, а большая часть, ну и часть здесь. Дізнавшись про покинутих тварин, до зоопарку почали приходити люди, які готові прихистити їх у себе. Пришел папа с малышом, который боялся очень сильно звуков сирены и вот каких-то громких выстрелов. И малыш выбрал себе морскую свинку. Через три дня приехал папа с большой благодарностью. Он очень радовался и сказал, что малыш абсолютно перестал реагировать на любые звуки. Он садит свинку рядом с собой на диван, он ее гладит, включает планшет, говорит, собирает лего со свинкой. Прогодувати тварин звіринцю допомагають волонтери, працівники зоопарку «Кар». Кажуть, після перемоги, коли господарі повернуться, то зможуть забрати тварин додому. Коли люди повернуться, то вони зможуть взяти своїх любимців обратно к себе домой. Ми ведемо такий каталог, такий журнал завели, кого ми кого взяли, щоб потім розуміти, кому кого повертати. Анастасія Кожушко, Євген Рипенько, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.